Хто повинен сплатити за товар, якщо ви його розбили в магазині? Питання, яке часто задають собі споживачі, якщо випадково пошкодили той чи інший товар у торговому залі супермаркету. В подібній ситуації, перш за все, необхідно з'ясувати, хто саме винен у пошкодженні товару. Це є найбільш основне питання. Тобто треба з'ясувати, чи це є споживач, чи це є адміністрація магазину, яка розмістила неправильно товар на полицях, або це взагалі інший покупець. Якщо взяти чинне законодавство, то стаття 623 Цивільного кодексу України, вона зазначає, що ризик випадкового знищення та випадкового пошкодження майна несе його власник. Тобто, це є продавець. В Україні, відповідно до законодавства, ризик випадкового знищення та псування майна несе його власник. У Держпродспоживслужбі пояснюють, що споживачі в жодному разі не мають змушувати сплатити за товар, що не є у товарному вигляді, тобто пошкоджений. Стаття 623 Цивільного кодексу України, вона зазначає, що ризик випадкового знищення та випадкового пошкодження майна несе його власник. Тобто, це є продавець. Разом з тим, стаття 668 Цивільного кодексу України визначає, що ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження товару переходить до покупця з моменту його придбання. Тобто, до моменту, якщо цей товар ще не розрахований, не оплачений, то несе відповідальність магазин, адміністрація, власники магазину. Разом з тим, під час даної ситуації буває дуже багато нюансів, моментів, і часто-густо адміністрація спонукає споживача для того, щоб він оплатив за там розбитий чи стакан, чи пляшка води, ну, немає різниці що. Перш за все, в цьому випадку головне, щоб споживач пам'ятав, що на місці нічого платити немає потреби. Значить, сам обов'язок сплати і вини може визначити тільки суд. Тому наразі безпосередньо в магазині може здійснюватися по факту тільки фіксація. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про захист прав споживачів передбачено, що забороняється змушувати споживача придбати продукцію неналежної якості чи непотрібного йому асортименту. Розбитий товар є товаром неналежної якості та не є вашим вибором. Забороняється примушувати споживача придбавати будь-яку продукцію неналежної якості. Тобто, якщо вона розбита, то вона вже є неналежної якості. І зобов'язати мене примусити – це неможливо. Однак, якщо все рівно, там, чи адміністрація, чи суб'єкт господарювання заставляє, там, не знаю, там, погрозами, не випускають з магазину, там, чи будь-що, чим займаються, то в цьому випадку однозначно треба викликати поліцію. За словами юристів, якщо ваші дії були неумисними, а товар пошкоджено, працівники магазину чи торгового центру повинні скласти відповідний акт, що підтверджує пошкодження, надати відповідні матеріали, на яких це задокументовано, та подати відповідну заяву до суду. Такий торговий заклад може скласти акт, і такий акт надсилатиметься до суду, і там розглядатиметься в позовному провадженні із визначенням вини. В разі, якщо особа не винна в такому, тобто це були неумисні дії, то і суд теж не змусить цю особу заплатити за це пошкодження товару. Тільки в разі, якщо такі дії будуть доведені, а доводяться дії шляхом, хто подав позов, той відповідно буде доводити ці обставини. Покупець повинен відмовитися придбувати. В іншій ситуації, якщо наполягають, треба вимагати скласти акт пошкодження, і в разі і надалі, якщо вимагають такі речі, викладати поліцію і ці факти фіксувати. Такі речі не відбуваються на місці. Тобто це повинно бути шляхом позовного провадження і вирішення в судовому порядку, чи є вона покупця, чи немає. Існує варіант усних домовленостей, коли споживач сам виступає ініціатором відшкодування за товар. На це в більшій мірі впливає людський фактор, зазначає адвокат Павло Мельник. Якщо я розумію, що, наприклад, то чи інший товар розбив я, там і з моєї вини, то, напевно, це відшкодувати, якби, і не мати з цим проблеми. Але якщо це було неумисно, тому що є часто ситуації, коли товар, наприклад, таким чином розміщений, що пройти між лавками може бути навіть неможливо. Закон визначає, що покупець має повне право оцінити
товар, дати йому відповідну оцінку, його треба побачити, не знаю, навіть взяти в руки, так само побачити. Тому, якщо вини покупця немає в цьому, то і відшкодовувати шкоду ніяко не потрібно. На щастя, до Держпродспоживслужби не надходили повідомлення від громадян щодо подібних випадків. Але працівники систематично проводять інформаційну роботу з населенням, аби розповісти про можливі ризики, порушення їх прав та повідомити про обов'язки.